Тож, шановні глядачі, основної інформаційної вечір області на ваших екранах. Ми продовжуємо свою роботу і вже прийшли до нашої студії Микола Ваврищук, виконувач обов'язків директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг, а також Віталій Гурський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Панове, я рада вас вітати у нас у студії. Добрий вечір. І, власне, принагідно нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тож маєте можливість телефонувати та доєднуватися до нашої дискусії. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. Отож, панове, нещодавно, знову ж таки, кілька днів тому випав сніг. І, власне, як погода вплинула на стан автошляхів міста? І чи достатньо техніки, котра працює над розчищенням доріг? Будь ласка, пане Миколо. Вчора ми мали хороший достатній снігопад. До 6 години ранку ми мали дуже хороший стан доріг. Він був вологий, мокрий стан доріг. 6 години розпочався снігопад. Відповідно, ми почали обробку, знову ж таки, доріг протижилетною сумішю і сіллю. Фактично, не дозволили снігу, простими словами, прилипнути до дороги, і відповідно через декілька годин, 2-3 години, у нас утворилася така снігова маса на дорозі. Фактично, за 5-6 годин ми вичистили місто від тієї снігової так званої каші, снігової маси, і вже під кінець дня ми мали хороші дороги. Я хочу зазначити, сьогодні ми маємо фактично кінець січня. А в Хмельницькому ми не мали фактично жодного дня зими з сніговим покриттям дороги. Тобто жодної своєрідного транспортного колапсу. Жодної, скажімо так, доби Хмельницький не їздив по засніжених дорогах. Тобто ми мали деякі моменти, деякий час, коли була снігова маса на дорозі, але вона легко прибирається. Але головне, чого ми досягаємо, це те, що сніг не липне до дороги, тому що коли сніг падає і затрамбовується на дорогу, ми тоді починаємо, навіть при рівнесенькій дорозі, ми починаємо мати вибоїн, ми починаємо мати дуже поганий рух. Хмельницький вже фактично 2 місяці зимового періоду має асфальтне покриття. Щодня водії бачать асфальтне покриття, часто навіть вологе. Навіть сьогодні зранку, коли ми вже розчистили повністю місто, всі водії могли помітити мінус 8, мінус 9 градусів на вулиці, а водії їздять по вологих дорогах. Це все ж таки говорить про те, що ми справилися з тим, скажімо, навантаженням, яке було, справилися з тим, розчистили місто, і дороги, ще раз говорю, є асфальт, немає сніжного покриття на дорогах. Пане Віталію, от, власне, якщо ми говоримо про працівників ЖЕКів, чи вистачає зараз людського ресурсу для того, аби прибирати ті самі прибудинкові території? Людського ресурсу і транспортних засобів на прибудинкових територіях не досить, будемо так казати, але на основні центральні дороги ті ресурси, транспортні засоби, які людські ресурси, транспортні засоби, які є, ми розробили таку програму, якою передбачаємо прибирання основних центральних вулиць, там, де в першу чергу йде громадський транспорт, там, де в першу чергу йде масовий рух транспорту, йде в першу чергу рух пішоходів до школи, до садочків, до лікарень, і вже в другу чергу, після того, як є можливість, прибираємо другорядні вулиці з меншим рухом транспорту, з меншим рухом пішоходів. Сьогодні практично у всіх наших бувших ЖЕКах, сьогодні вони муніципальні компанії, мають по дві одиниці транспортних засобів. От, сьогодні в нас, ну, питома вага, безперечно, що покладена на плечі нашого комунального підприємства по будівництву, утриманню доріг, це експлуатації доріг, де Микола Васильович очолює цю роботу. І робота налагоджена цілодобово. Працює диспетчерська служба, працюють чергові бригади. І на сьогоднішній день, от цього року, у нас воно перший рік так сплановано, що ми якби об'єднуємо зусилля і прибирання прибудинкових територій, доріг, тротуарів, вулично-дорожної мережі, якби суцільно. Тобто об'єднуємо зусилля і прибираємо як вулиці, так і внутриквартальні і прибудинкові території. От. Була в нас велика проблема в минулому році про те, що внутрішньоквартальні дороги не вистачало можливості нам їх чистити, але це
Дуже багато нарікань було із масив індивідуальної забудови, там, де живуть люди. Така приватна забудова, будинки, так? Приватні будинки. Але ми зважили інтенсивність і плотність населення людей, тобто де в першу чергу. І ми цього року трошки перенаправили зусилля, і в першу чергу ми все-таки поклали на внутрішньоквартальні проїзди, там, де живе більше людей в висотних будинках, ніж в одноповерхових будинках на прилеглих Все ж таки там, де людей більше, так? Так, так, але не залишаємо осторонь і масив індивідуальної забудови, де там також на, можливо, одна вулиця протяжністю кілометр, на ній проживає 20 сімей. Але ми також вже в другу, в третю чергу. Але все ж таки намагаєтеся туди йти. Безперечно. От так Микола Васильович розказував, що кожен день на день не схожий по прибиранню, розумієте? В залежності від того, яким чином насувається на нас погода сьогоднішній день чи сьогоднішні сутки, точно так же ми технологію підбираємо. Чи ми посипаємо, чи ми підгортаємо. І можливо таке, що коли йде інтенсивний сніг, ми два рази центральні вулиці обробляємо, обслуговуємо, аж тільки в другу чергу доходить вже до другорядних, третьорядних вулиць. Безперечно, що є в даному випадку є нарікання, але ми зобов'язані зробити в першу чергу там, де інтенсивний рух, де до школи, до садочків, де рухаються люди на роботу. Ну, власне, де громадський транспорт. Де громадський, ходить, так, основні місця. У нас є розроблена, кожен рік розробляється програма, маршрути є, кожен водій знає, куди йому їхати в такому чи в іншому випадку. Тобто це все підготовлені люди, котрі, напевно, це вже на перший з роками відпрацьовано, і цього року воно збалансовано трошки по-іншому. Якщо попередні роки воно було схоже одне на одне, то цього року і техніки в нас додавалось для муніципальних компаній. І точно так же і в нашому комунальному підприємстві якби реорганізували роботу трошки по-іншому. От, і... Так, а от, пане Миколе, розкажіть, власне, як реорганізували роботу? Ну, говорячи про роботу комунального підприємства, це надзвичайно складна робота. В першу чергу, надзвичайно складна робота для тих людей, і для водіїв, які це роблять, і для двірників. Робота проходить цілодобово. Тобто, коли ми найбільше використовуємо час, я іноді можу чути, що від хмельничан якісь нарікання, що не бачимо техніки. Так? Ми використовуємо нічний час з 8 вечора до 7 ранку найбільше, коли ми чистимо дороги. Тобто, фактично, бувають такі дні, коли водії знаходяться всю ніч за кермом, для того, щоб на ранок, на 7 годину повністю розчистити шляхи. Ну і, власне, не створювати якихось заторів. Однозначно. Так? Вчора ми мали таку ситуацію, коли в 6 годині ранку розпочався потужний снігопад. Тобто, ми не могли зробити того. І, відповідно, на жаль, прийшлося хмельничанам трішки в тій сніговій масі поїздити. Але робота проходить цілодобово, є в нас чергових, ми моніторимо стан доріг постійно і цілодобово. Тільки починається ожеледиця, ми зразу виїжджаємо, ліквідовуємо ожеледицю, і ми це робимо достатньо швидко. Ми маємо свої маршрути, кожен водій орієнтується, які вулиці він має обслуговувати, куди він має поїхати. Ми цей рік трошки більше обслуговуємо дороги сіллю. Ми бачимо дуже хороший ефект її роботи, знову ж таки, вертаючись до того, що ми не маємо і не мали жодного дня снігового покриття. Я мав нагоду, не буду говорити, який обласний центр, але все ж пізнається в порівнянні. Так? І я буквально тиждень тому мав нагоду побувати в одному з обласних центрів, коли є на дорогах снігове покриття. Ми мусимо розуміти ту різницю, але, слава Богу, в нас його немає. Також, коли я чую нарікання, що іноді транспорт їздить з піднятими відвалами. От я теж читаю коментарі, я розглядаю багато... Напевно, варто пояснити, що таке є відвали. Це відвал – це є засіб, яким якраз і розчищає сніг. Те, що Віталій Віталійович говорив, є різні методики, так, які ми використовуємо. Коли починається сніг, спочатку ми обробляємо сіллю або піщано-соляною сумішю. Відповідно, автомобіль їздить і посипає ззаду, коли його можна не помітити. Він їздить з піднятим відвалом. Тому що ми це все моніторимо. Я хочу зазначити, що кожен хмельничанин може побачити рух комунальної техніки. Є сайт GPS, який у вільному доступі абсолютно в мережі інтернет. Можна побачити його на сайті міської ради. І кожен хмельничанин може бачити, де зараз рухається техніка, що зараз розчищає техніка, і може подивитися рух за всю ніч. Тобто я вже кожному раджу і перестав пояснювати, де техніка. Кожен може бачити її онлайн.
і говорити, рухається вона, їздить вона чи не їздить. Тобто було би бажання, і можна контролювати. Бажання можна контролювати, можна і пропозиції вносити, і побажання вносити, проблем з цим немає. У мене, наприклад, програма і знаходиться на мобільному телефоні, я в будь-який час доби заходжу на мобільний телефон, бачу, де знаходиться снігоочисна техніка, що зроблено, по яких маршрутах проїжджено, тобто, і скільки часу. Це не є прерогатива виключно директора комунального підприємства. Абсолютно. Звичайно, так. Ну, поки що ми бачимо тільки техніку комунального підприємства, а наразі розробляється GPS, навігація встановлюється на іншу техніку, яка є в муніципальних компаніях. І вже кооперативних будинків, будинку управління, яке знаходиться в Раково. Тобто, щоб ми всю техніку наявно бачили, де вона рухається, де і вже тоді буде легше координувати. Можливо, що якась ділянка по місту буде в гіршому стані, то ми можемо скоординувати машину чи транспортний засіб, який знаходиться рядом, щоб охватити ту територію, яка в нас виникла десь, ну, різні бувають ситуації. Тому що місто в нас, воно по рельєфу місцевості дуже багато похилів. І от на цих похилах, в першу чергу, маємо обробляти дороги, щоб не утворилось лід для того, щоб не було небезпечних ситуацій. А от, власне, наскільки часто звертаються містяни, так, чи то до до житлового управління, житлово-комунального господарства, чи то до вашого комунального підприємства з проханням, або чи то радше з наголошенням, що десь на тій чи іншій вулиці варто було би розчистити і звернути постійно, увагу? Постійно, і ми на то реагуємо. Ми вже зазначали, диспетчер працює цілодобово. Ми реагуємо на абсолютно всі заявки. Так? Ми співпрацюємо з поліцією, з патрульною поліцією, ми співпрацюємо. У нас є 1580, це і номер телефону відділу управління міським господарством, куди теж багато надзвичайно скар. Ми співпрацюємо з електротрансом, який має багато тролейбусів в Русі, і вони нам теж підказують, де є проблемні ділянки. Моніторинг і спілкування з людьми, і з посадовими особами, інших комунальних підприємств, поліції проходить постійно цілодобово. Диспетчер працює цілодобово. Так само ми отримуємо, якщо якісь недоліки, тобто якщо десь є проблемні моменти, ми на них реагуємо буквально, ну, якомога швидше. Якщо сьогоднішній день вже був набагато спокійніше, дороги були розчищені, ми реагуємо буквально протягом півгодини. Так, якщо десь є не на центральній, сьогодні ми взагалі не мали проблем на центральній вулиці, можливо, десь були якісь питання по приватному сектору, ми реагували досить швидко, виїжджали, підсипали, підчищали, і сьогодні в день ми зробили дуже багато роботи по приватному сектору, як в Раково, так і в Ружичні, так і в Гречанах, і сьогодні підчищали вже другорядні вулиці. От, власне, чи вистачає на все техніки? Якщо визначилися з тим, що ви сказали, пане Віталію, що людей все ж таки бракує, так, то чи вистачає техніки? Я скажу таким чином. Техніки вистачає тої, яка в нас є, в принципі, на сьогоднішній день достатньо. Але ви розумієте, якщо люди, от, які проживають в місті, мешканці, от виходять з під'їзду, його двір не прибраний. Одночасно прибрати всі двори і всі дороги, от на 7 годину ранку пішов сніг, до 8 години ми все місто прибрати не можемо. Безперечно, от по нормативам, коли все знає, там, для того, щоб наше місто прибрати, потрібно 7 годин, щоб прибрати сніг. Абсолютно все місто, абсолютно, так? Всю територію Хмельницького. У нас в місті 428 кілометрів доріг. Більше того, сьогодні до міста, якби приєдналися, є постанова Кабінету міністрів про те, що садівничі товариства, масив індивідуальної забудови, які знаходяться в межах міста, але вони були як товариства раніше. Зараз вони дано право людям переводити садівничі товариства в житлові будинки. Люди також, згідно тої постанови, мають право, вони вважають, ми такі самі мешканці, як і ті, які живуть на п'ятому чи на третьому поверсі. Ми також хочемо уваги, щоб дорога до нас була прочищена, щоб я з дитиною йшла. Тут в нас трошки є те, що ми вже це будемо так казати, в останню чергу такі вулиці намагаємося чистити. І можливо, що якщо йде інтенсивний сніг чи бере різко мороз, ви розумієте, от про що ми говоримо, що така технологія, ми за тим слідкуємо, що якщо бере різко мороз, так, і якщо ми прозіваємо момент, не підсипемо повторно, другий раз, ми отримуємо, утвориться льод, льодяна корочка, з якою нам боротись набагато важче. Тому можливо, що ми деякі вулиці взагалі не дійшли до них, а погода нас заставляє йти по тих вулицях, які ми пройшли ще раз. Ото є основні вулиці майстралі. Тут ми отримуємо нарікання, так, і ми це розуміємо. Тобто, якщо спокійна погода, планово сніг, якби ми замовляли, регулювали випадання снігу, ми б всі вулиці почистили, тротуари розчистили, все було б нормально. А от негайно, хочу зараз і бігом, такого воно, ну, одночасно воно ніяк не буде. Розумієте, буде 100 одиниць техніки прибиральної, яка моментально на всі вулиці стали, розчистили і будемо стояти чекати снігу дощу. Такого не буде, такого ніхто не доб'ється. Мусить хтось терпіти, хтось живе в одному масиві, скоріше почистили, хтось в другому, дійде друга черга і почистить.
Зрозуміло. Повертаючись ще до те, що Віталій Віталійович сказав, до 135.87, яка регулює якраз діяльність нашої комунальної підприємства по розчистці доріг, насправді ми ніколи ним не користуємося в тому плані, в часових нормах, тому що державні стандарти розроблені так, що ми можемо обробляти протилежну сумішу наше місто протягом 5 годин. Ми це робимо за півтори, максимум 2 години. Тобто ми набагато швидше працюємо, ніж рекомендує і вимагає від нас ті самі державні стандарти. З приводу, так само отримав багато питань по ДТП вчорашні, так? Були ДТП вчора. Вчора їх було чи не у кожному районі міста, було, мікрорайоні? Так, було кілька ДТП. Сьогодні читав офіційну інформацію, що ДТП було 6. Оформлено офіційно 6 в стандартний день. Стандартний день, це сьогодні на якомусь веб-сайті читав, стандартний день це є 4. Тобто було збільшення, але воно є, було не критичним. Але я хотів би зазначити, що зимовий період це не є тільки відповідальність комунального підприємства. Тут важливо зазначити, що це є відповідальність і водіїв. Тому що зимовий період передбачає набагато більш відповідальніше ставлення до водіння. Ми вже неодноразово... Підвищену увагу. Обов'язково. Ми неодноразово звертаємось до хмельничан і ще раз звертаємось і просимо, будь ласка, коли ви чуєте прогноз погоди і ви бачите, що буде сніг, будь ласка, не паркуйтеся на узбіччях, тому що це заважає роботі прибиральної техніки. Ми можемо бачити величезні кучугури снігу, коли там припарковані були автомобілі, на ранок вони виїжджають, і це знову ж таки затруднює роботу і нашу, і взагалі рух. Ми просимо хмельничан бути уважним за кермом, по можливості не виїжджати з домівок, якщо йде сильний снігопад. Скористуватися, можливо, комунальним транспортом, так? Маршруткою скористуватися, тому що це все надзвичайно сильно заважає комунальникам якнайшвидше навести лад на дорогах, на тротуарах і на всьому. І також хотів би зазначити, що зимовий період надзвичайно складний для водіїв. І навіть попри те, що найкраща обробка дороги, все рівно от момент гальмування не буде ідеальним такий, як є в літній період. І це кожен водій так само мусить розуміти, що момент щеплення завжди зимовий період буде гірший, ніж в літній період. Тому що асфальтне покриття холодне, навіть попри те, що воно в нас найчастіший випадок це мокре, все рівно є проблеми з тормозінням. Тому ми ще раз звертаємось, просимо з такими речами, як бути обережним за кермом в зимовий період. А от чи буде у 2019-му оновлення комунальної техніки міста? Чи запланували, чи заклали? Хто? Пане Віталій. Комунальної техніки по прибиранню міста? Ну, напевно, що буде. В нас не досить велика кількість. Багато чого залежить від формування бюджету міста, розумієте? От, тому що бюджет також не безрозмірний і техніку нам досить потужно обновили. У цього року в нас один транспортний засіб, який прибирає тротуари, попав в аварію. Тобто в нього в'їхали і пошкодили нам сьогодні один трактор, який якби досить великий обсяг роботи виконував по розчистці тротуару. Він до сьогоднішнього дня ще в нас не відновлений, тому що є певні затрати. Але міський голова настроєний на те, щоб комунальною технікою забезпечити місто для як можна більшого охвачення технікою щодо прибирання в зимовий період. Тому очікуємо ще на сьогоднішній день ще важко говорити, тому що хочеться, ви ж розумієте, що багато чого залежить міський бюджет від того, яка весна. От зараз зима, от, наприклад, мені ця зима зовсім не подобається, але вона кожен рік, з року в рік, вона стає стабільнішою. В тому плані не подобається, що у нас, ви бачите всі, на протязі цього зимового періоду, який ми пережили, буквально через день проходять цикли, замерзло, розтаяло, плюс-мінус, і воно нам дороги рве. Розумієте, оці всі десь тріщинки, які є на старих дорогах на асфальті, вода в них попадає, бере мороз, розриває і появляються ями. Якщо ми на весну вийдемо, що половину доріг треба ремонтувати, тобто нам треба шукати кошти на ремонт доріг для того, щоб були рівні місці дороги. Додам з приводу техніки. Ми, як комунальне підприємство, плануємо закупити причіп для прибирання літнього. Але надзвичайно велика допомога була з боку міської ради, особисто від міського голови, тому що він постійно турбується про оновлення транспортних засобів. І якраз завдяки йому і міській раді, депутатському корпусу за останні 2 роки ми потужно підтягнули
наявну техніку, скажімо так, і закупили потужні одиниці. Так, на хмельничани можуть бачити автомобіль «Глобус», який шалені об'єми роботи виконує, який влітку він як пилосос працює, а зимою він розкидає сіль і очищає в основному центральну частину міста. Тому техніку ми все ж таки будемо цього року, я дуже на то сподіваюся, і практично переконаний, що ми отримаємо, тільки не знаю, яку кількість, але за останні два роки ми суттєво підтягнули наш автопарк. А от, власне, те, що стосується людей, чому все ж таки є брак людського ресурсу? Це недостатні заробітні плати? Я б не сказав, брак людського ресурсу є не тільки у нас прибиральниках, у нас і дорожніх робітниках не вистачає, у нас і водіїв в інших комунальних підприємствах не вистачає, в будівельних організаціях не вистачає людей. Дуже багато людей виїжджає на заробітки в інші держави, ви це знаєте, це проблема всього міста. От. Ну, я б не сказав, що є певна категорія людей, які вважають, що прибиральник – то не престижна нібито робота. Але сьогодні по зарплаті в нас люди отримують досить непогано, наші працівники. От, в свій час то були мізерні зарплати. І... А зараз як заохочують? Зараз просто зарплату піднімають. Зарплату у нас виходить десь 5,5 зарплата двірник при виконанні його норми. А норма? Норма 3,5 тисячі метрів квадратних території на одну людину. Літній період людина фізично може виконати роботу по прибиранню території. Вона ж має прибиратись два рази на протягом сутки, може витягнути 1,5 норми, тобто десь до 5 тисяч метрів квадратних. Ну, багато зараз те, що допомагає техніка, от, за рахунок того, що є техніка. Тобто, то все ж таки вдається якось полегшити ту роботу, так? У нас в 2012 році Харківський інститут, науково-дослідний інститут комунального господарства, зробив якби такі розрахунки по місту Хмельницьку, схему санітарного прибирання. Вони зробили розрахунки для в нас в місті Хмельницькому для прибирання вулично-дорожної мережі. Якщо в нас 9 гектарів території міста, то 3 гектара це вважається вулично-дорожна мережа. Тобто проїзні частини 3 мільйони 900 тисяч метрів квадратних – це вулично-дорожна мережа, яка повинна прибиратись. Угу. Відповідно, і техніка повинна бути значно більше на цю територію. Але ми оптимізуємо роботу і техніки, і оптимізуємо роботу двірників. І двірників у нас повинно бути по розрахунках 430 чоловік. А є на сьогоднішній день у нас на Миколаївській, скільки у вас 70-80 чоловік на сьогодні. Така кількість. Але ці 70 чоловік вони охвачують 68 вулиць на постійному основі прибирання, і порядка 45 вулиць ми такий плаваючий режим по мірі можливості, по скользячому графіку, таким чином прибираємо вулиці. А всі інші вулиці, ну, в залежності від того, просимо хмельничан, щоб де там свої можливості прибирали кожен біля себе, згідно правил благоустрою міста. От. І там, де вже явно є такі, що вулиця в антисанітарному стані, ми тоді вже направляємо зусилля людей. В зимовий осінній період Микола Васильович, керівник, долучає дорожніх працівників до прибирання міста, також по мірі можливості, тому що не всі хочуть. Але таким чином… Все ж таки вдається виходити з ситуації, так? Оптимізовуючи роботу, ми з ситуації цієї виходимо. Та щоб виконати все на 100%, воно нереально це, тому що не вистачає людського ресурсу. Бо не всю роботу зробить техніка. Тобто, в будь-якому випадку має бути ручне прибирання і очищення. А от які зараз використовуєте матеріали для того, аби посипати вулиці, і чи вони не шкодять тому дорожньому покриттю? Ми використовуємо піщано-соляну суміш, це суміш відсіву піску і соль, і ми використовуємо сіль з антизлежувачем, яку ми заготовили. І піщано-соляну, і сіль ми заготували ще влітку. Сказати, що не шкодить, воно, звичайно, має вплив на дорожнє покриття, так? Але я, знову ж таки, перед сезоном достатньо глибоко вивчав абсолютно всі питання практики світові. Це легко знайти в інтернеті, що на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки мільйони тонн солі використовуються, щоб обробляти дорожнє покриття. Канада так само використовувала до останнього часу, зараз найбільш переходять на новітніші, натуральніші технології, але Сполучені Штати ще й досі використовують ту саму сіль, що й ми використовуємо. Знову ж таки, сіль є ефективною. Ефективною це ми бачимо по центральних вулицях міста, по головних дорогах, ми бачимо те, до чого я вже не буду вертатися, те, що дороги мокрі, почищені і не замерзають. Угу, зрозуміло. Тут є ще свої перешкоди в
тому що піщано-соляна суміш, яка до цього часу використовується, цього року у нас заготовлено порядка 9 тисяч тонн піщано-соляної суміші, вона має і свою негативну сторону. Про те, що проходить зима, виглядає сонечко, вона починає таяти і льот, і ця суміш, і вона попадає в мережу дощової каналізації. І те, що ми встигаємо за той короткий період, поки сніг швидко зійшов, що ми зможемо зібрати назад на господарство завести, а те, що з потоками води попадає в колодязі дощової каналізації, забиває нам мережі, і ми потім ціле літо до зими чистимо ці мережі, тратимо. Боритися з наслідками зими, до наступної зими. Так, самі ж насипали, самі мусимо прибирати, витягувати вже їх з труб, розумієте? Тобто є... А от вихід який з цієї ситуації? А от таким чином поступово десь заміняти піщано-соляну суміш на хімічні реагенти, які не є шкідливими для зелених насаджень, не є шкідливими для транспорту, для взуття людського, такими реагентами, вони дорогі, вони є такі, що не шкідливі. От технічна сіль, натрій хлор, вона, ну, певні, всі розуміють, що таке сіль, да? От, кислотна середа, от, вона певну шкоду приносить, але вона, якщо взяти, порівняти ту шкоду з тим, яку вона приносить користь, тобто ми сьогодні йдемо на такий варіант. От. Вона дорожча, але по нормах витрат на метр квадратний, її треба значно менше, ніж піщано-соляної суміші. Якщо суміш треба 200-300 грам на метр квадратний, то солі треба 20-30 грам. Зрозуміло. І от, власне, на завершення нашої розмови, тому що залишається 3 хвилини до кінця ефіру, що, власне, чекає на хмельницькі дороги навесні, коли зійде сніг? Чи багато ремонту потребуватиме? Ну, будь ласка, пане. Ми бачимо проблеми хмельницької дороги. Віталій зазначав, основна проблема того – це є температурний режим, який вночі опускається на мінус, вдень знову на плюс, тече вода і фактично затікає в старі трічні, які в дорожньому покритті, не відремонтованих вулицях капітально або суцільним методом. І фактично вночі знову замерзає, розпочинається розширення і фактично так щодня. Насправді зима досить складна, тому що щодня є плюс і мінус. Для дорожнього полотна це найгірша погода, яка тільки може бути. Найкращий варіант, коли воно замерзає і під весну вже розмерзає. А найгірший варіант, коли замерзає. Відповідно, ми маємо проблеми. Але я хочу зазначити, так само багато хмельничан звертається і питає, і десь і критикує. Ми сьогодні проводимо аварійний ямковий ремонт таким, скажімо, обладнанням, як багела. Це і перероблений асфальт старий, який ми повторно використовуємо для того, щоб минути цей критичний момент, коли вилазять вибоїни, для того, щоб потім було не так багато скарг, що мені потрібно ремонтувати автомобіль і так далі, Зрозуміло. Плюс ми зараз вже починаємо використовувати холодний асфальт, це технологія, яку можна селити при мінус 20 і у вологу погоду. От я думаю, що ми з вами навесні, коли зійде сніг, ще раз зберемося у цій студії і поговоримо. Зараз, на жаль, завершується у нас ефірний час. Панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час та завітали до нас у студії. Шановні глядачі, нагадаю, гостями другої частини основного інформаційного вечора області були Микола Ваврищук, виконувач обов'язків директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг, та Віталій Гурський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. На цьому все. Ми з вами побачимося наступного тижня. На все добре.